Вогонь. З самого початку російського вторгнення на Україну підрозділ залучався до проведення розмінування місцевості, до проведення обстеження місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів. Зараз виконуються роботи в деокупованих населених пунктах по розмінуванню місцевості. Також в Полтавській області були проведені роботи по обстеженню місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, де заходив ворог. Ворог встановлював протипіхотні міни ПМН, міна «Сюрприз», яку в основному ставлять під протитанкову міну ТМ-62М. Є протипіхотні міни МОН-50. Також могли бачити сюжет, в Харків засипали протитанковими, протиусилічними мінами ПТМ-1, які мають самоліквідатори, вибухнуть в будь-який момент. Всі ці предмети є дуже вибухонебезпечними. Наближатися до них, тим паче чіпати, заборонено. Необхідно повідомляти відповідні органи, даби спеціалісти виконали певні дії для їх знищення чи на місці, чи на спеціально відведеному майданчику.